Торгувально-розважальні центри, ринки та заклади, де є скупчення людей, мають призупиняти обслуговування відвідувачів на період оголошення повітряної тривоги. Про це йдеться в розпорядженні голови Сумської обласної військової адміністрації. Натомість відвідувачам мають запропонувати пройти в найближче укриття і почекати відновлення роботи. Про те, як постанова працює на практиці – у нашому сюжеті. Під час повітряної тривоги залиште приміщення і пройдіть до найближчого укриття. Такі оголошення можна побачити на входах в торгівельно-розважальні центри, ринки та деякі магазини Сум. Нові правила в режимі роботи запровадили з кінця липня. Любов працює на ринку, продає тростяницьку малину і полуницю. На вході сюди теж є відповідне попередження. Проте поки працюють, як працювали, каже жінка. Куди тікати? Де? Де укриття? Прослідуйте до найближчого. Та була вказівка, але як не було. Вказівки у всіх є. Просто укриття нема. Найближче укриття нормальне – це завод «Фрунт». Ми поки туди дійдемо і назад, повітряна тривога відміниться, або якщо вже влучить, то влучить. Не припиняє працювати і продавчиня Ірина. Говорить, клієнти все одно лишаються. А ті, хто таки виходить з павільйону або із сусіднього торгівельного центру, переважно лишаються чекати відбою на вулиці. Затримаємося ми поки. Ну, а взагалі я за те, що бажано, звісно, якби був більше цих бомбосховищ. Це було б дуже гарно. Ну, так як у нас немає, ну, те, що люди виходять, вони просто стоять на вулиці, виходять по вулиці. Згідно розпорядження голови Сумської ОВА, у разі сповіщення про повітряну тривогу заклади тимчасово мають призупинити обслуговування клієнтів, сповістити їх про місця найближчих укриттів або сховищ і відновити роботу вони можуть лише після сигналу про відбій. Сумчани, попри деякі незручності, переважно таку ініціативу підтримують. Сергій щойно вийшов із ТРЦ. Говорить, буває тут часто і вже кілька разів заставав сигнал про тривогу. Постоянно тут оповіщення. Іде звукове, охрана всіх просить вийти в зв'язку з такою обстановкою, тому що наша зараз війна. Все нормально тут, в цьому здані. Не знаю, як там далі, тут все добре. Ну, всі кажуть, а то йти там подальше від здання, тому що, бачите, зараз торгові центри, де скупчення людей, російські влади, окупанти, хочуть розбомбити наших громадян і нанести більший ущерб нашому державі. І це правильно, тому що життя людей, безпека наших граждан, это прежде всего. Містяни кажуть, коли Україна знаходиться в умовах війни і ми стаємо свідками ракетних ударів по ТРЦ у Кременчузі та Вінниці, краще бути обачними, відповідальними і зайвий раз не нехтувати попередженнями про повітряну тривогу. Я хотів зайти щось купити, і магазин закритий, і кажуть, що коли повітряна тривога, не заходить ніхто. Ми заходили, сирена прозвучала, всіх попросили вийти. Ну, в принципі, це, виходячи з тієї ситуації, з якою зараз знаходиться наша країна, це вірно, правильно, але ж є таке невеличке питання, хоча наша місцева адміністрація, так розумію, вирішує це питання, що необхідні десь поряд бомбосховища. Оце бажано, щоб в торговому центрі було б написано, щоб найближче бомбосховище знаходиться там. А то, щоб покидати такі місця скупчення, це необхідно? Це так, необхідно. Бажано, по-перше, не нехтувати такими сигналами, ну і, по-друге, всім берегти себе і своїх близьких. Щодо захисних споруд, які можуть використовуватись для укриття відвідувачів та працівників, такі об'єкти мають бути обстежені керівниками територіальних громад або військових адміністрацій. Сховища мають розташовуватись безпосередньо у приміщенні закладу або не далі, ніж 300 метрів від нього. Крім того, ТРЦ і ринки мають опрацювати можливість щодо обмеження числа відвідувачів, скорочення часу роботи та зменшення кількості паркомісць для приватних авто до 50%. Тоня Борзеленко, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».